Вже понад 5 років у Самчаківській загальноосвітній школі діє учнівське лісництво. Разом із спеціалістами цієї справи учні школи чи не щодня відвідують ліс та дізнаються цікаві факти про цю професію. Ми неодноразово бували на екскурсіях в нашому лісі, і там я дізналась про вирощування посадкового матеріалу. Взимку, коли випадає сніг, ми з лісництвом підгодовуємо тварин і добуваємо їм їжу. Головною метою шкільного лісництва є виховання дбайливого ставлення до природи, а також ознайомлення дітей з навичками ведення лісового господарства. З початком повномасштабного вторгнення майбутні лісівники стали й волонтерами. Чим можемо, тим допомагаємо. Наприклад, ми долучилися до плетіння сіток маскування, які передаються нашим захисникам уже в зону військових дій. Ось так на перервах учнівське лісництво плете сітки на перемогу. Від початку війни учні Самчаківської школи сплели та передали на передову понад 80 сіток різних розмірів. Спочатку ми почали плести змійкою і доповняли вузликами пропущені квадратики, а пізніше почали плести зігзагами. Також люди самчиків приносять біле шмаття, футболки, простині білі. Робота з молоддю є важливим напрямком діяльності лісівників, адже саме так можна ближче ознайомити підлітків із професією та допомогти зробити правильний вибір. На базі старокостянської філії на сьогоднішній день створено 5 шкільних лісництв. Від лісників проводяться лекції з пізнавальною такою роботою, щоб наші діти знали, що таке природа, яка її суть, яка її роль в нашому житті.